Ой, сына, тебя. Ой, мамочка болит. Ой, не могли бы тебя умереть. Ты же сам рвался, рвался, сам. Дії Марії, святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великою милостю. Господь наш Ісус Христос, який божественною своєю благодаті, дарує благодать. Ви жили його діти на вільній Україні, щоб було мирне небо. Пішов захищати вітчизну від щирого серця, не за гроші. По почуттю, по зову серця. Була дуже гарна людина, дала своє життя, щоб ми спали спокійно. Важко казати такі слова, а він такий не один, тут багато побратимів. І мене з роботи призивають людей, теж хлопці молоді гибнуть. Дуже шкода, що так сталося, що цей Путін на нас напав. А людям немає покою не мирним, не воєнним, нікому. Знімайте. Слава Україні, що такі захисники є, як він, положив своє життя за рідну вітчизну. Святий, зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче наш. Нічого безпечності ніякого тут не бачу. Кожен день щось рухатить, кожен день щось стріляють, бахкають. Ховаємося вже в підвали, як сильні великі прильоти відбуваються. Ночі прокидаємося. В час ночі вибігаєш на подвір'я і дивишся, чи воно може десь в підвал. Утром на 3 часа на роботу вставати. В общем, трудимося, стараємося.